Шановні колеги, партнери, друзі, рік, який вже відходить в історію, можна назвати епохальним для атомників. Адже «Енергоатом» розпочав новий етап розвитку ядерної енергетики України та зайняв належне йому провідне місце на європейській атомній арені. Вже ні в кого немає сумнівів, що саме ядерна енергетика забезпечить декарбонізацію світової економіки та вирішить проблему дефіциту енергоносіїв. І саме українські атомники, маючи колосальний досвід будівництва та експлуатації ядерних установок, здатні допомогти багатьом європейським країнам відродити ядерну енергетику. І це не просто слова, а визнаний результат нашої кропіткої та невтомної праці. Цього року обсяги виробництва електроенергії українськими АЕС зросли на 11%. Частка атомної генерації в енергобалансі країни досягла історичних 58%, а доходи «Енергоатому» зросли майже на третину. Стабільна та прибуткова робота компанії дозволила постачати населенню дешеву електроенергію і навіть знизити тариф на неї. Цьогоріч ми розпочали реалізацію безпрецедентного за масштабами та важливістю проєкту будівництва двох нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС за суперсучасною технологією AP1000. З американськими партнерами, компанією Westinghouse, підписано меморандум та дві угоди. Проєкт отримав підтримку урядів США та України. І це лише початок великої атомної розбудови. Адже ми затвердили намір звести в Україні 14 нових ядерних енергоблоків до 2040 року. Так, попереду нас чекає ще багато роботи. Але яким буде прийдешній 2022 рік, залежить тільки від наших рішень, нашої мудрості, наполегливості і, звісно ж, праці. Тому ми з оптимізмом дивимося у майбутнє, бо віримо у свої сили та знання, а головне – в людей, які поруч. Хай прийдешній рік справдить усі наші очікування та сподівання. Принесе мир і добро, затишок і тепло в кожну родину. Хочу, щоб ви були здорові, щоб був лад у сім'ях і в країні, щоб ваші мрії втілювалися і щоб якомога більше було моментів щастя. Стрімко рушать стрілки циферблатом, підіймати келихи доречно, щиро зичить всім енергоатам, буде рік і світлим, і безпечним. З Новим роком та Різдвом Христовим!